Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню, тяжкою минуту за неї Господа моліть. 201 рік з дня народження Тараса Григоровича Шевченка вшановує не лише Україна, а й світ. Сьогодні впродовж нашого ефіру згадаємо найцікавіші сторінки з історії життя великого патріота своєї держави і основоположника української літератури. Я україночка, це моя рідна земля. Тут мої любі мама і тато. Тут я зростаю щасливою. Нехай у кожної дитини буде любляча сім'я. Хай небо буде завжди мирним. Хай золотом колосять наші поля. Нехай серця повняться добром. Нехай лихо оминає наш край. Хай злагода й добро прийде в кожен дім. Я безмежно люблю свою країну. Я гордий тим, що я українець. Ми твоє майбутнє, Україна. Любіть свою країну. Пам'ятайте її минуле, творіть щасливе сьогодні і вірите в краще майбутнє. Боже великий, єдиний, нам Україну храни, волі світу проміняти. Завжди актуальний. Відкривши Кобзаря на будь-якій сторінці, завжди можна знайти рядки, які характеризують сучасні українські реалії. Мабуть, саме тому ці рядки так припадають до душі молоді. Щороку у кожній школі країни відбувається конкурс читців поезії Шевченка. Не виключення і Тернопіль сьогодні. У нашій студії учасники міського конкурсу. Доброго вам ранку! Доброго! Отже, бачимо, що від наймолодших до найстарших усі знають Шевченка, тому сьогодні почнемо з наймолодших. Представтеся, будь ласка, з ким ми сьогодні спілкуємось? Мене звати Марк. Марк, з якої ти школи? Я із школи номер 16. Що для тебе Шевченко? Ну, Шевченко, можна сказати, він не тільки поет, він і художник. Його картини виставлені в Національному музеї Тараса Шевченка у Києві і у Санкт-Петербурзі. Дуже цікаво, що ти так багато знаєш про Шевченка, а чи маєш улюблені рядки? Ну, мені подобається «Рве та стогне Дніпр широкий». Прочитаєш нам? Саме цей вірш ти представляв на конкурсі? Ні, я представляв до Основ'яненка. А з чим сьогодні з нами поділишся? Теж до Основ'яненка. А теж, будь ласка. Тарас Шевченко, до Основ'яненка. Б'ють пороги, місяць сходить. Як і перше сходив, нема січі. Очерти у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють.
Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачим. На тім степу скрізь могили стоять та сумують. Питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивіться, жита похилились, де паслися ваші коні, де терса шуміла, де кровляха татарина морем червоніла. Вернітеся! Не вернуться. Заграло, сказало сині море, не вернуться. Навіки пропали, правда море. Правда, сині, така я їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. О, підрана сиротою понад Дніпром плаче, тяжко-важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог ще сміється, смійся, лютий враже. Та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діло світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди наша слава, слава України! Ну ти молодець, так емоційно. Як ти гадаєш, чи багато сучасного можна знайти в рядках Шевченка? Можна знайти багато. Біля тебе така чарівна дівчинка сидить. Ти з якої школи? Як тебе звуть? Дарина, 29-ї. Дарина, ти також брала участь у конкурсі вперше? Не вперше. Зі скількох літ читаєш Шевченка? Можна сказати, десь з 5-6. Ну, нічого собі. Значить, ти живеш, виростаєш у справжній патріотичній українській родині. Улюблені твої рядки Шевченка? Мені 13-й минало. А що сьогодні нам розкажеш? Лілея. Я так і думала, чесно кажучи. Будь ласка. Лілея, за що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіти, я не знаю, моя сестра. І цвіт королевий схилив свою голівеньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька Лілеї. І заплакала Лілея росою, сльозою, заплакала і сказала: «Брате мій, з тобою ми вже давно кохаємось». А я й не казала, як була я людиною, як я мордувалась, моя мати. Чого вона все журилась і на мене, на дитину дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лиха заподіяв. Я ж була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яло. І нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю, за що вбити не вбили. Тільки обстригли мої довгі коси і накрили обстрижену ганчіркою. Та ще реготали, жиди навіть нечисті і на мене плювали. От таке, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого, не дали прожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом перед долині. Цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. А зимою люди, Боже мій, в хату не пустили. А весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквічались,
і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, в теплиці, в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб я людей веселила, тих самих, що вбили мене і мою матір, милосердний, святий Боже, милий? І заплакала лілея. А цвіт королевий схилив свою голівеньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. Ви неймовірні, молоді люди. Отож, дякуємо вам за таку прекрасну поезію. Не важко вчити Шевченка? Не важко. Що ви сьогодні приготували для нас? Які рядки? Я приготувала для вас «Осії», глава 14. Розкажи, як тебе звуть і з якої ти школи? Мене звуть Катерина Папуша. Я з школи номер 24. Скажи, чи давно читаєш Шевченка? Це твоє бажання? Чи з маличку батьки навчили? Ну, я з маличку читала Шевченка, і це було моє бажання, бо я люблю Шевченка як патріота, як пророка. Як пророка, кажеш? Чи багато можна знайти пророчого у його рядках? Так, звичайно. Наприклад, у вірші «Осії», глава 14, там є чітко зображено, як поет звертається до тих самих сепаратистів і до Російської Федерації, що вони не праві і Україна все одно переможе. І навіть можна сказати, що споконвіку так маємо одного і того ж ворога. І Шевченко нам про це каже. Будь ласка. Погибнеш? Згинеш, Україну, не стане знаку на землі, а ти пишалася колись добрі і розкоші, Україну. Мій любий краю не повинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить покара, уб'є незримо і правдиво, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою, гріховною твою утробу і рек в гніві. Потерплю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся. В злобі сини твої тебе уб'ють, оперені, а зло зачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плача матернього плача, і сповню гради і поля, да зрить розтлєнна земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися у світлицю хату, опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синовні несучи, спочивши скорбно, я скажи прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестіє і зрада, і криводушіє огнем, кривавим пламенем мечем нарізані на людських душах, що крикне кара не всепуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар, не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охліб сісти й утекти, не втечете і не сховаєтеся. Всюди вас найде правда мста, а люди відстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть. В кайдани туго окують, в село на зрище приведуть і на хресті, отім без ката і без царя вас біснуватих розпнуть, розірвуть, рознесуть. І вашій кров'ю собаки собак напоять і додай. Таке є слово їм додай, без притчі вискажи. Зробили, роками скверними створили свою надію і речете, що цар наш Бог і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні, не те. Скажи їм ось що. Брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене, не ветхе є. Не древлі слово розтлінує, а слово нове. Між людьми криком пронесе,
і люд окрадений спасе од ласки царської. Ну що ж, і справді можна робити таку проекцію на сучасні українські реалії і так багато всього почути правдивого. Сама вибирала уривок? Якщо чесно, мені батьки допомагали. Тому що дуже такий недитячий. Тобі сподобалось? Чи більш подобається така лірична поезія? Ні, я люблю читати таке, щось патріотичне. Тобто для тебе Шевченко в першу чергу це патріот, який надихає нас, так? Так. Добре, дякую. Давайте знайомитися із вами. Мене звуть Христина Бондарчук, я вчуся у технічному ліцеї. Христина, розкажи, чи вперше ти була на конкурсі читців і що читала? Я не вперше, я читаю ще змалечку, в школах беру участь у різних конкурсах. Шевченко мені дуже подобається, для мене він справжній патріот, також пророк, так вже як казали. І мені дуже подобається саме такі ліричні його вірші, яких він, в першу чергу, він є патріот, але також він звертається і до Бога в молитві. Деколи він є дуже слабким, і цим в цьому вказується його вірш, який я хочу вам прочитати. Будь ласка. Уривок з Неофітів «Благословенна я в женах». Благословенна я в женах, свята я, праведна я мати святого сина на землі. Не дай в неволі пропадати, летучі літа марне тратить. Скорбящих радосте, пошли мені святе слово, святої правди голос новий. І слово розумом святим і оживи, і просвіти. І розкажу я людям горе, як та я мати ріки, море, сльози кривавої лила, так як і ти. І прийняла в живую душу світ незримий твого розп'ятого сина. Ти, матір Бога, на землі, ти сльози матері до краю, до каплі вилила, ридаю. Молю, ридаючи, пошли, подай душі убогій силу, щоб огнено заговорила, щоб слово пламенем взялось, щоб людям серце розтопило і на Україні понеслось, і на Україні святилось те слово, Боже є кадило, кадило істини. Амінь. Сама вибирала, що читати? Ні, мені допомагала моя вчителька. Я ходжу на театральну студію, мені допомагала моя вчителька вибирати мені твір. Угу. В чому полягає актуальність Шевченка сьогодні? Можливо, запам'яталися тобі його особливо пророчі рядки? Так, звісно, саме в цьому вірші мені здається, що зараз наш народ устами Шевченка звертається до Богородиці. Не дай в неволі пропадати. Зараз такий час в нашій країні, що народ говорить до Бога, щоб захистив, щоб країна була вільна. І тому от саме оці рядки є зараз дуже актуальними. Так, українці споконвіку дуже побожні і завжди взивають до Бога, так, коли дякують і коли потребують помочі і підтримки. Ну що ж, і до вас дійшла черга. Доброго вам ранку. Як вас звуть і звідки ви? Мене звати Соломія. Я з 29-ї школи. Розкажи, що ти готувала на конкурс і чому взагалі вирішила брати участь? Ну, я вирішила взяти участь, тому що для мене Шевченко є пророком. Він є борцем за незалежність, за свободу слова. В дитинстві з дому, так, починалася ця любов до Шевченка? З якого віку читала? Можливо, батьки тобі читали? Я ще з дитинства читала, але почала ходити по конкурсах з 3-го класу. Не страшно було такій крихітці в 3-му класі вже на конкурсі? Ну, було страшно, але я дуже хотіла. Чи важлива у таких конкурсах перемога? Ні. Що сьогодні нам зачитаєш? Уривок з вірша Тарасова «Ніч». На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда,
ляхи бились з козаками, як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись панували, та більше не будем. Тієї слави козацької повік не забудем. Встає хмара за лиману, а друга із поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине. Гине слава, батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі її діти. Кохаються невінчені, без попа ховають, запродана жидам віра в церкву не пускають. Як та Галич поле криє, ляхи, уніати, налітають, нема кому порадоньки дати. Обізвався Наливайко, не стало кравчини. Обізвався козак Павлюга, за нею полинув. Обізвався стара стрясило гіркими сльозами. Бідна моя Україно, стоптана ляхами. Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Де поділось козачество червоні жупани? Де поділась доля, воля, бунчуки, гетьмани? Де поділося? Згоріло? А чи затопило сині море твої гори, високі могили? Мовчать море, грає море, могили сумують. А над дітьми козацькими поганці панують. Грай же, море, мовчіть, гори, гуляй буйний полем. Плачте, діти козацькі, така ваша доля. Обізвав стара стрясило віру рятувати. Обізвався орел сизий, та й дав ляхам знати. Обізвав стара стрясило, а годі журиться, а ходім лиш, пани браття, з поляками биться. Вже не три дні, не три ночі б'ється пан Трясило. От лимана до Трубайла трупом поле крилось. І знемігся козаченько, тяжко зажурився. А поганий конець польський дуже звеселився. Зібрав шляхту всю докупи тайну частувати. Зібрав Тарас козаченьків поради прохати. Отамани, товариші, брати мої, діти, дайте мені порадоньку, що будем робити? Бенкетують в ряжі ляхи наше безголов'я. Нехай собі бенкетують. Нехай на здоров'я, нехай кляті бенкетують, поки сонце зайде. А ніч мати дасть пораду, козак ляха знайде. Лягло сонце за горою, зірки засіяли. А козаки, як та хмара, ляхів обступали. Як став місяць серед неба, ревнула гармата. Прокинулись ляшки-панки, нікуди втікати. Прокинулись ляшки-панки, та й не повставали. Зійшло сонце, ляшки-панки покотом лежали. Такий великий уривок не важко було вивчити? Ну, трошки важко, але він легко вчився, тому що це є актуально і мені добре запам'ятався. Сама обирала чи тобі допомогли? Сама обирала і вчителька також підказала. Що ти відчуваєш, пізнала у цих рядках? Ну, мені здається, що тоді Тарас знав, що нам, як українцям, завжди прийдеться бити за свою незалежність, за те, щоб ми панували у своїй країні. Дякую. Молодий чоловіче, звідки ви і як вас звуть? Я Богдан Харковський з 23-ї школи. Що ви готували на конкурс і за що для вас особливий Шевченко? Чим особливий? Ну, Шевченко особливо, що він патріот і він писав слова, які були актуальні і тоді, і тепер. Я готував на конкурс вірш «І мертвим, і живим»,
І хочу зараз зачитати уривок. Будь ласка. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває тільки я. Мов окаянний і день, і ніч плачу на розпуття хвилелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухле не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитеся, як хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать, в німецькій землі не чужії претеся знову. Якби взяти всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався би сиротою святими горами Дніпро. Дякую. Також актуально на сьогоднішній день і, напевно, багато щороків не втрачатиме актуальності. Що ви читаєте у цих рядках? Ну, я читаю, що потрібно єднатися. Шевченко закликає любити іменно свою країну, захищати її і не робити братовбивчої війни, так як зараз. Отже, маємо таких справжніх українських козаків і відразу видно патріотів. Так, звідки ви до нас сьогодні прийшли? З 22-ї школи. 22-га школа, вітання вчительці, прекрасно вас підготувала, як врешті і всіх наших сьогоднішніх гостей. Давайте по черзі зі всіма познайомимося. Як вас звуть? Мене звати Владислав Партика. Харя Юр. Альбін Адріан. Петрушка Михайло. Іванов Роман. Панкратів Олег. Що ви для нас приготували сьогодні? Ми приготували двір Мар'яна Савку. Мар'яни Савки. Сповідь. Готові? Це, сказати, так. Два покоління. Козаки і молодь сьогодення, яка прийшла на сповідь до Тараса Шевченка, щоб розказати, ну, що робиться на Україні. Дуже цікавий підхід. Хто допомагав вам готуватися? Наш керівник Матвіївська Оля Іванівна. Отже, маємо козаків сучасних українських і давніх часів Шевченка. Учимо зараз, про що спілкуються козаки. Будь ласка. Вже знову весняна пора. На небі синь волошок розцвіла, вона мені у серці нагадала весну, що людству генія дала. Заграй, музико, заспівайте, люди, і на коліна тихо упадіть, як перед батьком діти в час облуди, перед Шевченком голови схиліть. Поглянь же, батьку, ми прийшли до тебе просити сили в цей тривожний час, бо ще хвилина й одвернеться небо, соромлячись дивитися на нас. Немов пташиний крик на зламі ночі, то серце рветься із тарасових грудей. Воно живе, у ньому гнів клекоче і біль за Україну, за дітей, за тих дітей, що одсурались з дому, і мови, і криниці журавлем,
що обминають стежечку знайому. Побачте, так багато в них проблем. Хто ми такі? Сини свого народу? Того, що возвеличений в піснях? Та ж ми зовсім не знаємо свого роду! Ми живемо бездумно навмання! Через нещастя, ярма і незгоди пройшли і ваші прадіди-діди. Вони не забували свого роду ні в дні розлуки, ані в час біди. А ми, немов той мох, що без коріння, чи в наших жилах не козацька кров, що ми дамо прийдешнім поколінням, чию звитягу і чию любов? Чи вам іще хорати перелоги, чи дасть вам хліб ображена земля, коли ви мову кинули під ноги, прекрасну, наче пісня солов'я? Та не суди на строго, батьку, бо хто винен, ти знаєш, що не наша втім вина, що в косах молодої України з'явилась перечасна сивина. Наш мозок біль з'їдає, наче стронцій. Але нам рано никнути в журбі. Ми квіточки чорнобильського сонця, приречені, та ми іще живі. Скажи їм, батьку, як то далі жити? Чи їм в негоді голови хилить? Чи то не їм батьківщину любити? І не для них і сонце, і блакить. Скажи, порадь їм, батьку друже, як у серцях надії пробудить. Ми згорблені, але ми не байдужі, бо як усім так хочеться нам жить. Втомились наші крила від чекання. Чи, може, не судився нам політ? Так хочеться через ціну мовчання всім крикнути, щоб аж здригнувся світ. Будемо жить на зло гіркій недолі, будемо мову рідну берегти, будемо сіять на своєму полі, любити, розвиватись і рости. Великі молодці! Дуже приємно, що в нас є така молодь, яка добре знає Кобзаря, розуміє його повчання для нас і готова слідувати його пророцтвам, так, і плекати все українське. По кілька слів, що для кожного з вас Шевченко? Ну, як вже казали, в першу чергу пророк. Шевченко – великий поет України, його зараз твори популярні на сьогоднішній час. Він патріот і боліває за свою країну, і це відтворює в своїх віршах. Це, можна сказати, наш батько, тому що завдяки його творам зараз ми дивимося, що саме він пророкував це все, і ми розуміємо його вірші. В цей час, коли він жив, він нас закликав, що потрібно любити свою Україну. Дякуємо вам, що завітали сьогодні у нашу ранкову студію. За вашими віршами можна відкривати для себе Шевченка знову і знову, адже всі ви різнобічно вибрали поезію, і всі ви були сьогодні прекрасні. Дякую. І велика шана вашим батькам і вчителям, які чудово виховують молоде покоління, опору української нації. Дякую. А наш ефір продовжується, попереду ще не одна цікава зустріч. Будьте з нами. Thank you.
моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я соняк малий. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святає. Так часто в рядках Шевченка згаданий Бог. Але чи був він глибоковіруючою людиною? Це запитання залишається дискусійним протягом багатьох років. Тема зацікавила і нашого сьогоднішнього гостя, отця Михаїла Пастуха. Він видав книгу «Бог і Шевченко». Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отже, отче Михаїле, то чи вдалося вам знайти відповідь на запитання? Дуже гарне питання ставите. Завжди відповіді на всі найбільш важливі питання, які людину турбують, можна знайти в Євангелії. До речі, саме Євангеліє було духовною силою Шевченка, що він витривав і зумів пройти гідно ту дорогу, дуже тернистий шлях. В Євангелії є такі слова: «Просіть і дасться вам, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять». Власне, це я робив з Кобзарем. Дослівно починав з того, що просив, молився. А, до речі, вчився молитися разом з Шевченком, бо виявляється, що це є чудовий вчитель молитви. І це вже видно з його найкращого твору, який він вважав найціннішим за всю свою спадщину. Це був саме останній твір його, «Лебедина пісня», буквар южноукраїнський, 1861 року. Він написав тоді епіграф: «Якби Бог поміг оце мале діло зробити, велике б само зробилося». І це мале діло – це було навчити діток молитися, відкрити їм ази, вже по складах, читати вчив ніщо іншого, як псалмів.
бо там ті слова духоносні, слово правди, слово любові. І його, врешті, вірші стали немовби молитвою. Не випадково він їх називав псалмами. До квітки основ'яни, та чи в поемі Марія, так і називає псалми. Насміються на псалом той, що вилив сльозами. Отже, Шевченко молиться. Якщо людина молиться, це однозначно, що вона є віруюча. У мене перше питання, яке повстало для себе, я поставив, чи в нього слова Бог, Божий там, чи інші, чи вони є просто поняттям таким собі, яким можна будь-як навіть маніпулювати, чи будь-що з ними робити, чи це жива реальна особа за тим стоїть. І ось якраз перша праця про реальність Бога називалась «Місце Бога в поезії Тараса Шевченка». Тобто, чи він є реальний і яке він місце займає. Це ваша перша книга? Це книга, так. «Бог сущий у поезії Кобзаря». Так вона вийшла вже книгою. А перша це була праця, яку я науково писав, навчаючись на філософії в Люблінському католицькому університеті, нині Івана Павла II в Польщі. І саме там я якраз стикнувся з тим питанням вживання слова Бога, що він є живий, бо він з тим Богом і розмовляє, просить, і кається, і свариться навіть, і обурюється, і плаче перед ним, і славить його. Отже, до абстрактної ідеї чи поняття цього не буде робити. Отже, в нього особа жива. І він дійсно пройшов шлях з Богом, але щодо віри, питання його дуже складне, тому що він дуже щирий був. Він казав, у нас нема зерна неправди за собою. І він то, що переживав, він то писав. І тому, якщо ми подивимося на своє життя, в нас також є різні періоди. Ось зараз переживаємо час посту, правда? Час очищення, всі ми, і священники, і єпископи, чи віряни, міряни, всі потребуємо очищення. Бо бувають хвилини, коли ми падаємо, спотикаємося. Ось Шевченка також такий, він нічого не затаював. Але в нього є дуже світлі хвилини. І найважливіше – це його переконання. А його переконання не просто знайти у віршах. Його душа християнина і саме віруючої людини знаходиться, власне, у букварі, де він вчить діток молитися, Господні молитви, Отче наш, дуже гарну молитву, яку ми тепер в час посту молимося, Єфремова молитва, Господи, Владико, життя мо. Дух униння, тобто духа млявості, недбайливості, відчини від духа чистоти, любові і так далі, даруй мені. Тобто в цій молитві він вже вчить діток, щоб вони вміли каятися в гріхах, звертатись до Бога, бо Господь і Владика життя нашого. Тобто все в Бозі і з Богом діяти. Це одне, друге, символ віри вкладений там є. Дуже гарні прислів'я. Тобто ця людина хотіла передати найцінніше дітям віру. І сам він був віруючий. Дякував Богу після 10 років катори, що той гіркий досвід завдяки Божій помочі не вирвав дитинних вірувань з його душі. Але його мова є дуже складна і неоднозначна, і тому я саме цим і зацікавився. Зрозуміти, чому такі протилежні вислови про Бога. То все ж таки, чому такі протилежні? І дійсно, часто можна прочитати, що він проклинає когось. Тобто, є речі, які глибоко віруюча і релігійна людина не згадувала б, мабуть. Це щирість? Бачите, тут є питання подвійне. Перша справа, що це є твір не науковий, не філософський трактат, чи історичний, чи якоїсь там іншої конкретної науки. Це є поетичне слово. А поезія має то до себе, що вона вживає різні форми, зокрема метафору, порівняння. Є завдання цілу людину охопити, і почуття, і серце, не тільки розум, і волю. І тому в нього вірші є слова, вислови неоднозначні. І їх можна розуміти тільки в контексті цілого вірша, а також, як він вживає це слово. Тобто, ми говоримо «Шевченкова мова». Тобто, і це має значення, що деякі слова він вживає по-своєму. Так само, як ми можемо часом ось в українському народі. Бульба, бараболя, Магдебурка, там, чи як там, різні, в різних регіонах. Щось подібне Шевченку. Треба вчитатися, увійти в дух Кобзаря. І тому я старався якесь слово, то чи інше, яке брав до дослідження, простежувати його всій поезії. І, наприклад, віра в Бога. Так? Чи, наприклад, Бог існує, чи Бог не існує. Бог добрий чи Бог недобрий, Бог любить чи Бог не любить. То всюди, де він говорить, що Бог не мов би не любить, всюди по всьому Кобзарі перейшов. І зібрав то все. Потім, що Бог любить. І тоді де головна його думка? Думка. То все ж таки, яка головна думка, бо ви нас так заінтригували. Так, головна думка підтверджується його життям і то, що він говорить сокровенно. Сокровенно він говорить в листах.
в щоденнику. Там, як відкрити, там жодних цих проблем, які ми говоримо, що його поезії нема. Поезії натомість він писав для того, щоб будити сумління народу, щоб показати зло, яке воно є. І ось на фоні того зла, а Бог, як, в якого він вірив, всюди присутній, все утримує в існуванні, як Бог може то допускати? Чому Бог то допускає? І він в пориві, а він душа дуже вразлива, поетична, говорив часом, як ми не раз в емоціях переймемося, чи ми запалимося, і часом говоримо таке, що потім відкликаємо, і сором нам, що ми так вірилися. Щось в нього було, що він часом так давав, кажуть, перевагу серцю над розумом. І тому в нього є такі викрики проти Бога. Це природно, бо в нього була зранена душа, дуже вона вболівала над горем народу, і він говорив щиро, але після того він перепрошував. Він спростовував. В нього є, до речі, вірш-сповідь. Навіть не один, але принаймні, чи то недоля, чи неволя. Чи то літати ті летячі, власне, зробили таку в ньому родину, що навчили погані вірші писати, він потім кається. Тобто це з одного боку щирість, а з другого боку складність мови. Тому завданням моїм було дослідити мову, зокрема аналогію, метафору. І саме якраз праця посвячена цьому, правильно зрозуміти мову. А ключем було ще одне – це псалми. Бачите, те, що ви питаєте, у псалмах так само зустрінемо. Там також є обурення проти Бога. Чи ти забув наш Боже? Чи ти покинув нас? Напризволяще ворогам? Та зляньте, та щоб не казали, де їхній Бог, де їх Бог є. Щоб на тебе ми сором не навели. Ось в такому дусі псалмопівці, натхненні люди. А він читав, він псалтир, знаємо, замість яка ходив до читати, вже знав на пам'ять. І тому переспівав 10 псалмів. Тому щойно розуміючи псалтир, псалми Давидові, дух цієї поезії, можна зрозуміти поезію Кобзаря. Тому це був перший ключик. А другий зразу це перебендя. Не випадково його називають Кобзарем. І був Кобзар на титульній на титульному першому виданні. Ось і тут бачимо, він сам написав, це намалював Кобзаря. Це ключ. Ключ Кобзар, такий твір його перший збірочці, 8 віршів всього було, там був перебендя. Це Кобзар. І ось в ньому є ключ. Де знайти то, що сокровенне, то його переконання? Кобзар перебендя про Бога говорить і молиться на самоті. Він йде на могилу. А перед людьми майже нічого про Бога не говорить. І подібно у першій тій збірочці, в першому Кобзарі Шевченко, подібно, мало що таке про Бога говорю, хіба герої твори. А сам він сокровенне говорив. Чому? Він каже, бо насміються на псалом той, що вилився за мене. І добре робиш мій Кобзарю, що на самоту чи на могилу йдеш розмовляти з Богом. Тобто в листах, у букварі, де він до діток адресував, і в щоденнику там бачимо його глибокі віри, особливо листи до друзів, до Варвари Рєпні, до братів Лазаревських. У мене тут є, якщо буде хвилька часу, можемо зацитувати, яка це глибоко віруюча людина. Тобто, якщо я вас правильно зрозуміла, чи Михаїла, Шевченко в поезії і Шевченко в його листах – це зовсім інший Шевченко? Майже. Але, на щастя, в нього, бачите, цей Кобзар є не такий, який був перший. Першому так, а тут є багато віршів, які він дарував друзям. І це дуже цікава річ, що вірші, які до друзів, там є епіграфи Святого Письма чи закафісту, і вони дуже духовні, бо він тут відкриває серце, він знає, з ким він говорить. Він не сподівався, що все так буде разом до залу. Принаймні, мусив скривати на початках, приховувати речі. Але також в нього є ще такі вірші, як, де він показує Кобзаря, який йде, на дорозі стоїть, де паломники йдуть до Києва, і він там з хлопчиком молиться, з поводарем. Отже, якщо він писав до України, так, і писав до друзів, тоді його обличчя також є духовне. Тому є вірші такі, особливо присвячені друзям, де видно духовне обличчя. Але справді глибина духовна прихована там, у листах, в щоденнику, в букварі, в тих, де він інтимний є, відкриває свою інтимність. Так що, а власне, тут є навіть такі, що часом під впливом емоцій і деякі, наприклад, він шкодував. Такий приклад цікавий є, що коли до одного з редакторів він писав, то каже, я чув, що у вас є молоденька дівчатка. Прошу вам, раз ради Бога, не давайте їм мої гайдамаки. Бо там є таке, що самому соромно. Почекайте до Великодня, надіюся написати Мар'яну Черницю. Там не буде вже нічого возмутительного. Тобто, таке слово вже в російській
Власне, йдеться про те, що він писав, ще раз підкреслюю, як свідок того, що діялося, і тим самим хотів будити сумління, але з іншого боку, в пориві серця часу він не контролював себе, і іноді він відкликав деякі слова, чи шкодував, що він так по-людськи просто в емоціях щось сказав. Але його глибоке переконання – це Бог врятує Україну. І тільки з Богом він перейшов той шлях, і нам такий заповів. Чи часто згадується Бог у його поезії і у щоденниках? Важливим є не тільки, що часто згадується, але важливим є, що це Бог реальна особа. І це якраз всі перші. А друге, справді, ви дуже влучно сказали, дуже часто згадується. Навіть і підрахунки за одним словників мови Шевченка, то само слово «Бог» у всій його спадщині, вважає, підрахували 634 рази. Само Бог. Україна, для порівняння, 262 рази. А такі слова, як Ісус Христос, Божий Господь, Христів, то у поезії 1281 раз. Психологи кажуть, що якщо якесь слово ми часто вживаємо, значить воно для нас значиме, вагоме. І тому дійсно найважливіше поєднати. Який стосунок має бути між Богом і Україною? Це дуже актуальне питання і сьогодні. В нього воно порушується в декількох творах, зокрема у «Сон», «Гори мої високі». Там, знову ж таки, дуже складний вислів. Не мов би Шевченко проклинає Бога, то, що ви сказали. Воно слово «проклинання» також в нього в різних значеннях вживається. Часом проклинання як нарікання. Часом проклинання як дійсно бажання зла. Часом проклинання як з привички. Так, як ми якесь маємо механічне слово «паразит», яке вживаємо. Блін, хтось там, чи ще раз. Ось щось подібне. Тобто, треба в контексті конкретного вірша досліджувати. А ось в цьому «Гори мої високі» – це дуже цінний твір, бо він є таким баченням долі України. Долі України, її всієї історії. І він якраз не ототожнюється з тим вислом, який в сні бачить і промовляє. Я так її люблю мою Україну у Богу, що проклянуся того Бога, за найдушу погублю. І закінчує потім з другої сторони Дніпра є дідусь, старенький, він представляє цілком іншу позицію. Це козак, який від низів дійшов аж до вершин гетьманом був. І був засланий. Він з Богом весь час молиться. Каже, недоуми занапастили Божий рай. Ті, які торгували, пропивали гетьмани, запроданці, а також ті такі архіпатріоти, які сказали, що Бога проклянуть, щоб Україну так люблять. Отже, правдива любов до Бога і до України. Тільки Бог може врятувати Україну. Бог нам дав цю прекрасну землю, дав нам співучу душу, мову і красу, і вишиванок, і все. І тільки з Богом Україна буде врятована. Бо єдиний ворог, який Україну нищить і на людину, це диявол. І це прихований другий той ворог, який тільки християнин це розуміє, чи віруюча людина, що тільки з Богом цього ворога можна перебороти, який нас протиставляє. І ми можемо бути різними рідними братами, а ми воюємо. Навіть в домі. Тому порятунок прийде від Бога для України. Часом ми можемо вживати такі слова про наші відносини з Богом. Цікаво, які в Шевченка були з ним відносини. Він його боявся, чи він благав про допомогу, про поміч Україні, за яку він так хвилювався? Все ж таки, що це було, страх чи ні? Дякую. Дуже гарне питання. Справді, залежить, який стан переживав Шевченко. І коли він, в якому періоді, він пройшов шлях свій. В нього були хитання навіть віри, там такий час, момент був, але ніколи він від Бога не відійшов, не відрікся від Бога. Чи не мав що нього... важливо, що важливо. Ні одного вірша нема, де б він послідовно проти Бога щось заперечує, від початку до кінця. В нього є вислови, пориви емоцій. Отже, в такому стані збудження емоційного, болю великого, він міг навіть проти Бога щось викрикувати, ображатися, чи ти там не чуєш, чи там око не бачить твоє, не дуже бачить глибоко, чи ти з панами радишся, батечку. Такі навіть слова зухвалі, з такого вузькому розумінні слова побожності. Але коли він спокійний, коли він розважний, і взагалі, коли він намолений, коли у благодаті, мирі, то він дуже близький, як до рідного батька. Мій Боже, наш Боже, Господи великий, Святий Боже. Тобто в нього було таке дитинне довір'я. А найголовніше, це він дуже велику мав любов і захоплення Ісусом Христом. Він бачив тут ідеал духовного революціонера і саме бачив, що Христос врятує Україну. І тому Кирило-Методіївське братство, душею якого він був, вони взяли клич собі, такий девіз, «Пізнаєте правду, правда визволить вас». І та правда, яка визволяє, це не зброя.
це Христос, це Його Слово Євангелія. Тому він очікував порятунку від Христової оновленої Воскреслої Церкви. І знав, що, і тому каже, взявши голову в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. І зобразив такого апостола у поемі «Марія», «Неофіта», перепрошую, Петра, який йшов, і він із такого вже покидьків таких оргій, молодь, яка вже затраплена, розпуста, пияцтво, гульня, вже пропащі люди. Петро проголошує слово, вони навертаються, віддають життя за Христа і моляться за ката. І Шевченко каже, хвала вам, воїни святі, во віки, віки похвала. Тобто, порятунок прийде через євангелізацію України, але мусять бути ті свідки. І через навернення до Бога – це єдиний порятунок. Бо може навернутися і молода людина, і доросла, і може бути прощений, тоді буде рай на землі, який, власне, може принести тільки оновлена душа і воскресла людина у Христі. Ви згадували про його емоції, про різні стани, але зазвичай саме з віком до людини приходить усвідомлення того, хто насправді є для неї Бог. То яким він бачив Бога, що писав в своїх останніх вже творах? Дуже, дуже влучно підмітили ви це, що справді людина проходить шляхи щойно на старості. І він себе ототожнював, чи точніше симпатизував саме з таким стареньким дідусем, козаком, який задав із того «Горе мої високі» з того твору «Сон». І той показав позицію цілком протилежну, що ніколи не розривати з Богом. Завжди з молитвою, в труднощах Бог дасть силу. І він і в Сибірі був, і де він, що, чого він не бачив. Бачив всю історію, згадує християнства, але з Богом він зумів прийти і на Київських горах спочити, і там молиться Господню молитву «Отче наш». А за тих, які без Бога або зраджували гріхами, розпинали Україну через запроданство і прислужництво всяке, то він бачив, що і одні, і другі, які грішать, вони стягають прокляття на Україну. І тому казав всі, підсумував, включно з тим архіпатріотом, недоуми занапастили Боже рай. Бо тільки з Богом можна врятувати Україну і спасти. Отже, він, бачите, на старості, ще раз підкреслю, написав останній найкращий твір – це буквар. І те він передає віру. Де він передає наші гарні прислів'я, наші оповідання гарні про Марусю Богославку, там Поповича, твір також, які такі є повчальні, вчать здорової моралі, каяття, чесності, працьовитості, любові до рідного краю. І тому він, бачите, на старості, так сказати, на схилку своїх літ, він все більше, можна сказати, дозрівав і усвідомлював, що тільки з Богом можна врятувати Україну і врешті годитися з волею Божою. Це найпевніша дорога до того, щоб не погубити свою душу і не пошкодити іншим. Отче Михаїле, очевидно, дуже багато прочитали. Чи знайшли для себе нового, іншого Шевченка, власне, коли працювали над книгою «Бог і Шевченко»? Так, саме це було з тим таким загадкою для мене, який правдивий є Шевченко, який його образ. Бо я в школі вчився в комуністичних часах, і тоді, звісно, нам представляли саме ті твори, які були трудні до зрозуміння. Для дітей молодшого шкільного віку, наприклад, якби ви знали «Паничі», чи «Як умру, то поховайте», заповідь. Там, де нема Бога, до речі, «Як умру, то поховайте», виявляється, що це не є той заповідь, який ми знаємо, який нам зараз представляється в останніх виданнях і в школі навчили. Перший заповідь, який Шевченко в рукописі написав і подарував перший варіант Скоропадським, то там, власне, цих слів не було, а «я не знаю Бога». І цілий стовпчик інакше звучав, було просто так, все покину йому і полину до самого Бога молитися, три крапки. У нас є «а» до того. А в оригіналі, ось в мене тут є поруч і оригінал, тут є надруковано перший, і оригінал. То як же ж було? «А» до того. А поки що, три крапки, «я не знаю» і крапки до кінця стрічки. Згадки про Бога не було. То хто ж дописав? О, власне, це таємниця. Хтось написав рукою, до речі, іншим почерком, інше чорнило, з такими помарками двома є. І коли це сталося, питання відкрите. Це цікаве було, я не досліджував того, але бачу, що однозначно це не зразу було. Хтось перекреслив потім той рядок, ті крапки, які були, і дописав на полях вже Бога.
на поля, бо і хто це зробив? Чи він, можливо, один із 100%, що міг і сам зробити, коли був дуже пригнічений, або десь розчарований, або стан його був якийсь не зовсім бадьорий, м'яко кажучи. Але це тільки одна із гіпотез. Більш правдоподібно, що там могло бути зовсім, хтось міг навіть таку фальшивку зробити, щоб потім вже нібито покликатись на рукопис. Але питання для мене це відкрите. Однозначно, що в оригіналі цього нема, і перший, який він подарував, цього не було. Просто я не знаю, три кропки. І ще що цікаве, там було «Поховайте та вставайте, кайда не порвіти». В оригіналі і так не є. І вражує злою кров'ю. Так. А тут є купити. «Прокиньтеся ж, брати мої». «Прокиньтеся ж, брати мої». І «Кайда не порвіти, і злою, і вражує злою кров'ю волю кропити». Власне, «Прокиньтеся» – це біблійне. Пробудіться, бо сплячка у християнському розумінні – це стан гріховний. Людина приспана гріхом. І тому прокинься, тобто і тою кров'ю, якою ти маєте окропити волю, це перш за своєю кров'ю, серця ту брудну кров вилити. Бо ворог номер один – це в мені. Та стара людина самолюбна, горда, лінива і всяка інша. І якраз очисти своє серце покаянням – це означає прокинутися. А крові святої напитися – це Євхаристія, це кров Христова. Він той, хто визволяє, він той, хто дає нове серце. І саме тому християнське розуміння, чи усвідомлення, що Шевченко християнин, дає нам глибше розуміння того і інших творів. Ну, і це власне, я про це і подумала, що ми зовсім по-іншому в школі, в університетах аналізуємо Шевченка. Якщо дивитися на нього, на його поезію з погляду християнина, то дійсно деякі слова і поняття можна сприймати зовсім по-іншому. І тоді все звучання кінцеве буде іншим, і значення іншим. Так є. Знаєте, в Євангелії таке слово «буква, літера вбиває, а дух оживляючи животворить». По букві дуже багато суперечностей можна знайти, але власливо відчитати дух Шевченка. І якщо читаємо його листи і це, ми бачимо, що дух його все ж таки миролюбний, братолюбний. До речі, саме в цій книжці, яку Бог поміг видати, є дуже важливі слова на самому початку, де є молодий Шевченко, ось так. І тут якраз слова, які він під присягою каже щодо проклинання, то, що ви на початку, наприклад, сказали. Ось послухайте. Це звіш, то так і я тепер пишу. Якби сказати, що не люблю, що я Україну забуваю, або лукавих проклинаю за те, що я тепер терплю, їй Богу, то саме прикликаю Бога в свідків, їй Богу, браття, прощаю і милосердному молюсь, щоб ви лихим чим не згадали. Бачите? Навіть лукавих не хотів проклинати і прощав навіть лукавим. А за що мав би Бога проклинати так, як тому? Отже, тому не зрозуміли ті слова в дослівному значенні. І тільки в тому він показав, що були й такі позиції в Україні, вертаюсь до того ж твору «Гори мої, високий сон». І в кінці він, в кінці того твору він говорить, що таке мені приснилось, а моя позиція цього дідуся, який завжди пройшов шлях з Богом. І на кінці він з молитвою «Отче наш» іде спочивати. Тому Шевченко на старості літ, звичайно, не відійшов від Бога на щастя, йшов, спотикався як людина, але що найцікавіше і найцінніше, він каявся. І тому ми надіємося, і я собі для себе відкрив власне Шевченка такого, що ця людина молитві мав велику набожність до Матері Божої. І саме в опіку Матері Божої він віддавав Україну. Через неї він молився, щоб вона врятувала, щоб могла хрест кайдани донести до самого-самого краю. Це Марія. І нам заповів, як заповіт, то воля Господа годіть. Молітеся, смиріться, молітесь Богу і згадуйте один другого. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Бо тільки з Богом Україна зможе і встояти, і перемогти всіх ворогів видимих і невидимих. І дай Боже, щоб так сталося. Ви згадали про ті рядки, які запитання ще хто дописав. Чи багато є таких рядків у віршах Шевченка, коли можна їх розуміти, сприймати зовсім по-різному, двозначно? Ну, бачите, дуже влучні питання задаєте, щиро вам вдячні. Бо справді, бачите, перші редакції були інші. І ці редакції, вони поправлялися, він дозволяв тим чи іншим редакторам коригуйте, там поправляйте мою граматику, бо вона така, що аж кепська моя там граматика, так навіть говорив в одному з листів. І, а з іншого боку була цензура. І ось найцікавіші є перші, вони такі під натхненням написані. І ось тут я би радив, хто може, направду це дуже цінна річ, Кобзар,
цей ювілейний вийшов. Тут якраз є ці перші редакції. Що цікаво, що там, де вони були відмінні, вони жирним виділено. І той вже згаданий заповіт. І ось бачите, наприклад, тут чорним шрифтом повиділено ті слова, які були в першій редакції, в нових вже немає. І саме у тих перших редакціях є багато чого, що можна зрозуміти, бо деякі спотворені, особливо в комуністичні часи, переіначували деякі слова, опускали. То все ж таки, на сам кінець нашої розмови, які рядки, як найкраще характеризують Шевченка? Ну, я думаю, що найкраще характеризує Шевченка як патріота і християнина, перш за все, слова «То воля Господа, годіть, смиритися, молітесь Богу і згадуйте один другого, свою Україну любіть, любіть її во время люд, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть». А такі цілісний цикл, який найкраще показує його духовне обличчя і його бачення майбутнього України, це є переспівані псалми Давидові. 10 їх є. Там зустрічаємо велику надію про порятунок для України від Бога, що врятує Україну Господь, якщо ми дійсно до нього звернемося. І тому так Шевченко й закликав. Другий такий твір, який є, відкриває глибину душі Шевченка, його далекоглядність, а навіть пророчий дух – це і мертвим, живим, і ненароджен. Це, властиво, заповіт, послання його. Бо той заповіт називався колись «Думка, як умру, то поховаєте». Це вже пізніше редактори назвали то заповіт. Це був доповнення, тільки штрих. Але правдивий заповіт, послання мертвим, живим і ненарожденним земляками – це там. І там якраз є, бачите, заклик, як вчитися нам треба. Якби вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо. І ми не ми, і я не я, і все те бачу, і все знаю. Немає ні пекла, ні раю, немає ні Бога. Тільки я, та не буду говорити далі. Отже, тому, бачите, в цьому творі також є заклик. Умийтеся. Образ Божий багном не скверніть. Схаменіться. Не до люди. Це заклики до влади. Всіх прошарків. На жаль, можемо зауважити, не до людів серед нас, внизу, а на жаль, може бути там якийсь сьогодні після таких кровавих подій, такої жертви тих героїв, неофітів наших часів, Небесної Сотні, тут на фронті, і дехто далі творить насильство над простими людьми в судах, хабарництво, підкупи, нечесність. Як Україна в вогні, і ми можемо такі речі творити, де совість тих людей? І тому Шевченко слово «будить». Прокиньтеся, кайдани порвіть, але перш за все свої кайдани гріха. І без Христа ми цього не вчинимо. Тому його другий такий твір, який дуже повчальний, де він перелив свої переживання, це тризна, де він захоплюється Христом і дає рецепт для всіх людей, кому важко в житті. В нього ж сирітське було життя, кріпацьке. І ось в кінці, коли він так простежив, що Ісус пережив, цей святий. Цей пришилець, убогий неізвісник, він говорить про нього. То він, подивляючись Ісуса, що він тепер в небесній славі, що все закінчується не зі смертю, а є воскресіння і небесна слава, то він каже, благословлю мої страдання, отрадно смерті улибнусь, і квишної жизні з упуванням к тебе на небо вознісусь. Бачите, вже не нарікає, не проклинає, а благословить. Як це можливо з Ісусом? І власне, Ісус його врятував в найкритичнішу хвилину, коли це було на засланні, коли він був дуже пригноблений, писав листи до Варвари Рипній, три ночі, і він не міг листа докінчити. Не спав, не спав. І в кінці прийшли йому слова. «Прийдіть ко мені все труждаючіся і обременені, і аз упокою ви», по-старослов'янськи. «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я заспокою вас». Він каже, я не був би пробудився, я пішов до церкви. Я так щиро молився, я тепер говію, тобто пощу, до церкви ходжу, молюся, а сьогодні причастився, приготуляюсь до сповіді, причастився святих тайн. Хотів би, щоб все моє життя було таке чисте і прекрасне, як сьогоднішній день. Бачите, в неволі. Хто дав йому цю радість? Христос. І тому Христос врятує Україну. І тому так важливим є нам, християнам, відновити віру в Христа, очистити свої душі, перепросити один одного і робити добро без утоми. Це найкраща мудрість життя. Шевченко це робив, що міг. І так віддав життя, борючись за Україну і молячись за неї. Вірю, він надалі молиться з нами. Поможімо йому в молитві за Україну.
Дякую вам, що були з нами сьогодні. Відкрили для нас Шевченка і його творчість. Що він казав про Бога, його віру, власне. Питання дискусійне і, здається, нам вдалося пролити світло на цю історію. З Божою помічю. А наш ефір продовжується. Залишайтеся з нами на каналі ТТБ. Світло з неба сяє, молитву співаю, стелиться дорога від душі до Бога. Дай нам, Боже, щастя обійти ненастя. Дай нам, Боже, розум, щоб живий був кожен. В одних запалиться й погасне, у інших довго горить ясно, а є не спалахне ніяк. Боже, люд благослови жити і кохати. Дай, Боже, мудрості і сил, щоб один одного прощати. О, Боже, люд благослови
Життя не варте і гроша, коли любові там немає. Коли самотня я душа, як сирота світом блукає. Боже, люд благослови, жити і кохати. Дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, люд благослови, віру в серці мати. Дай Боже ці святі дари, жити і кохати. Дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, люд благослови, дари достойно кожному прийняти. Незвідані таємниці людської сутності приховує наш почерк. Кореспондентам каналу ТТБ вдалося з'ясувати, що ж ховають під собою літери, написані рукою великого кобзаря. Шевченко – поет-революціонер, бунтар із непростим характером, кріпак чи інтелігент? Ким насправді він був? І чи відповідає тим уявленням, яке створила про нього певна епоха? Сьогодні у нашій програмі ми дізнаємося, що приховує у собі почерк Шевченка. Адже те, як пише людина, на рівні із зовнішністю і манерою поведінки, може розповісти про характер – емоції, силу волі. Зв'язок почерку із рисами особистості вивчає наука графологія. Ми розглянемо основні ознаки, які дозволяють зробити висновок про якості Тараса Шевченка і, можливо, розвінчаємо деякі усталені стереотипи про те, якою людиною був поет. Аналіз копій, а не оригіналів, дає незначну похибку, адже значення має не лише манера писати ту чи іншу букву, а й натиск, розмір почерку, нахил рядків на папері. Психолог Андрій Гірняк спеціально для нашої програми проаналізував деякі букви із почерку Шевченка за характеристикою Моргенштейна. Одна з найцікавіших, яку поет старанно виводив у своєму відомому підписі – буква «Т».
Йому притаманне написання літери Т, не друкованим способом і навіть не у формі великої літери за формою. За розміром Т в нього пишеться маленьке прописне, але великого розміру, що не властиво іншим людям. Це стосується і літери П. Вона як заглавна пишеться прописна, але збільшеного розміру. Тим більше, що ця літера Т ще має верхню рисочку підкреслена. Що це може, власне, означати? От, якщо взяти інтерпретаційні рамки Моргенштейна, то літера Т, от тут вона чітко видно, що збігається з Шевченковою. Підозріливість і норовливість. Тобто, якщо ми згадаємо долю Тараса Григоровича, то, власне, в нього, напевно, було досить підстав для підозр. Так? І, власне, починаючи від дитинства, бо всі ми родом з дитинства, коли він переховувався від пана, щоб не одержати покарання, потім переховувався від багатьох карних інстанцій тодішньої Росії, то, власне, йому притаманно для характеру, саме ця літера свідчить, досить високий рівень підозри до людей і певна норовливість. Характерна для поета літера П вказує на розвиток уяви і схильність до літератури. Тобто, навіть не знаючи, кому належить цей почерк, вже ця літера розповідає про професійну спрямованість Тараса Шевченка. А от заокруглення в кінці його підпису вказує на філософський склад розуму. Оцей характерний завиток і оце підпис філософа. Так? Тобто ми можемо сказати, що не тільки письменник, але й філософ. Можна сказати, письменник-філософ. Що притаманно для Тараса Григоровича. В усталеному образі поета ми не звикли бачити деяких рис і почуттів. Наприклад, страху, який властивий кожній людині, навіть генію. Наприклад, літера Б, яка пишеться у вигляді шестірки з рискою зверху, вона вказує на не досить сильний характер, податливість, і в інтерпретаційних рамках зазначено боягузтво. Але боягузтво тут потрібно не тільки використовувати інтерпретаційні рамки, але й дивитися на саму постать. Тому що дуже багатьом людям відомим було притаманне боязнь чогось. Це не фобія, а просто коли людина не є безстрашною отакою. А власне, деяким людям притаманне, наприклад, страх смерті. Так? Тобто відчуваєте різницю, де боягузтво і страх чогось. Тобто Шевченку по багатьох параметрах, як аналіз букв, так і окремих стрічок, саме оцей страх дуже притаманний. Заокруглена літера С свідчить про пристрасть до перебільшення і навіть обману, що є характерною рисою письменників. Так як Шевченко, літеру Х пишуть люди талановиті, яким вдалося чогось досягти, проте із нижчих прошарків суспільства. Також вона свідчить про присутню у характері гордість. Такі почуття, як тривога, сум, непевність, також нерідко відчував Шевченко. Це яскраво видно в особливостях написання деяких його букв. Літера В, заглавна літера, свідчить, що людині доволі часто притаманне смуток, хандра, але виносливість в роботі, допитливість, досить сильна допитливість і схильність до ораторства. Стиснутість чи розірваність букв у словах теж має неабияке значення. Хотів би зруйнувати міф, що Шевченко був таким
запальним, російською мовою вспильчивим. Власне, це йому не притаманно. Йому притаманна рівномірність і навіть певна холодність, як типова, так, типовий стан. Але водночас правда, що йому притаманна і вибуховість характеру. Тобто він міг вибухнути і емоційно на щось дуже реагувати. Але це відбувалося ситуативно. Розумієте? Тобто є типове і є ситуативне. Тобто в цілому він був рівномірний, спокійний, навіть прохолодний, скажімо так. А ситуативно тільки оця вибуховість характеру проявлялась. Про сильну волю, але без впертості, свідчить прямолінійність рядків. Неоднакового розміру букви великі поля означають живість характеру. Із почерку можна прочитати про темперамент Шевченка. Не можна сказати, що він був холериком, знову ж таки, бо поспішності такої не спостерігається. Букви досить різкі і розірвані, без витягнутих довгих штрихів. Такий же ж характер був, до речі, притаманний і багатьом військовим ще діячам, наприклад, як Кутузову. Досить подібні багато текстів. Тексти, написані в різні періоди життя поета, відрізняються. Змінюється почерк, але типові риси залишаються. Якщо порівняти його строфу із інтерпретаційною рамкою, це майже збігаються почерка, що свідчить про великодушність, талановитість, естетичність і любов до знання і літератури. Тобто це, власне, не те, що я привношу, а те, що просто з шаблону зачитую, який повністю накладається на профіль цього почерку. Шевченко був більше індивідуалістом, аніж здатним дотримуватися правил команди. Вимогливий до себе і до інших, інколи навіть різкий. Принаймні, таке значення мають рідкі, не зв'язані між собою букви у словах, які ніби танцюють. Це не людина, яка дивиться на нас з портрета, з вусами, з такою серйозністю і в шапці. Досить він буває грайливим, веселим і влучно жартує. Але, знову ж таки, це не переважаюча його риса, але він людина, яка досить весела і вміє влучно пожартувати. Поет легко чомусь захоплювався, був чесним, відвертим, а інколи навіть занадто прямолінійним. Йому була властива трудолюбивість, а настрій нерідко бував і песимістичним. Текстам, написаним рукою Шевченка, властива майже повна відсутність прикрас. Хоча один із них – уривок з поеми «Мар'яна Монахиня» російською мовою – написаний рівним і дещо іншим почерком, а на полях зображені малюнки, певні деталі обличчя героїв. Ми бачимо малюнки Кобзаря і є навіть якісь закреслені. Я хотіла запитати про те, чи можуть вони щось говорити про характер і, можливо, настрій чи емоційність у час написання твору. Цей текст я також аналізував, він, скажімо, найменш трапляється у Шевченка. Більше йому притаманні не такі слова, де букви поєднані між собою, а де розірвані. Оце свідчить про цей текст, власне, про врівноваженість, розсудливість і навіть певну холодність характеру. Завжди він був більш емоційний. Щодо малюнків. І, власне, ця суперечка йде, хто більше Шевченко? Філософ, художник чи письменник? Так? То якщо з точки, з погляду графопсихології, однозначно його
стилістика письма вказує, що він в першу чергу би був, якщо б ви мені не називали прізвище, що би я сказав, якби розставив ці три іпостасі. В першу чергу поет однозначно, в другу чергу філософ і лише в третю чергу художник. Андрій Гірняк провів аналіз почерку Шевченка і за порівняльною характеристикою. Він провів паралелі між почерком поета й іншої людини, певного психотипу. М'якість і кривизна букв написання вказує на готовність пожертвувати собою. Тобто, бачите, інколи навіть дисонанс. З одного боку страх, що ми говорили, це однозначно присутні, але водночас і готовність пожертвувати собою. Тобто це не означає, що людина, якщо має певні страхи, так, то вона є боягузом. Як, в принципі, якщо чітко брати тільки по інтерпретаційних рамках, боягузство як ознака. Водночас людина, маючи природній страх, можливо, навіть більший, як в інших людей, які підкріплений був його життєвими обставинами, водночас готовність пожертвувати собою. Відсутність твердості. Більше схильний жити навіть чужим життям, аніж своїм. Ну і, власне, ми бачимо, що він не акцентував уваги на своєму житті, так? Бо тому що він міг би, напевно, влаштувати набагато краще свій побут, але цього не робив. Те, що от відображено, ну, в почерку, що більше цікавився долею чужих, ну, напевно, потенційно сестер, долею України, аніж своєю. Психолог бачить схожість підпису Шевченка із підписом князя Потьомкіна, що говорить про його аристократичність та інтелігентність, попри кріпацьке походження. Його почерк подібний до почерку князя Потьомкіна. Навіть підписи його і Потьомкіна дещо схожі. От, якщо брати підпис Шевченка і Потьомкіна. Бачите, оцей аспект, який поєднує от, власне, Потьомкіна, людину з філософським складом розуму, і Шевченка як письменника. У копії Шевченкового заповіту бачимо незвичайну позначку у кінці сторінки. Можливо, вона випадкова, або ж поет хотів нам щось сказати. Саме в кінці зроблений цей розчерк, і він має не горизонтальну, а вертикальну форму. Це свідчить про негативні емоції, переживання в цей момент негативних емоцій, суму і певного емоційного спаду. Таким почерком пишуть літератори, мислителі і драматурги, каже науковець. Шевченко легко схоплював суть речей, був скептиком і водночас прагнув до ідеалізму. Сильна емоційна натура, повна протиріч. Часто його постать ідеалізують, що віддаляє його від середовища українських селян, в якому він виріс. Беззаперечний факт, що Тарас Шевченко був генієм. Однак йому не були чужі звичайні людські слабкості. То яким насправді був він? Таємничий феномен постаті Шевченка, що хвилював і продовжує хвилювати вчених протягом багатьох років, залишається не повністю розкритим і сьогодні.
Пам'ятники Тарасові Григоровичу Шевченкові встановлені в усіх обласних центрах України, багатьох містах і селах держави, а також столицях і містах за кордоном. Загалом є 1384 пам'ятники Кобзареві, з них 1256 монументів, встановлених в Україні, та 128 за кордоном у 35 країнах світу. Це найбільша у світі кількість монументів, встановлених діячеві культури. Про монументи говоритимемо і далі. Гості нашої студії сьогодні – заслужений майстер народної творчості Василь Казновецький та заступник директора Тернопільської обласної інспекції охорони пам'яток історії та культури Людмила Строцень. Доброго вам ранку, панове. Доброго ранку. Отже, для початку, пане Василю, знаю, що у своєму селі ви врятували пам'ятник Шевченкові. Розкажіть цю історію, як були справи? Ой, важко за його долю розказувати, знаєте. Він дуже по світі ходив, але він ще більше нас зазнав, ну як сказати, доля його така дуже тяжка в нас. Він був завезений з Тернопільщини, не знаю, де тут фабрика, чи там що його виготовляли. Ну і у нас називався колос Шевченка. Він пролежав у нас, невірніше простояв на Прицепові, біля 30-35 років. Його так, то на трактор завезуть, то на тік завезуть. Ну, не було місця на нього. Багато голови колгоспів мінялися, але нічия рука не дійшла до його, щоб його поставити. Ну і ми з жінкою рішили, що давай-ка його поговоримо, поставимо, каже його, бо все одно, ну на що? Ну, а наперед за, кажу вже, як то розбирали той колгосп, де його на площадку завезли, поставили його. Ну, як вже забрали ті піднавеси, все одно, він на площадці так і остався. Над ним знущалися, носа відбили, уха повідбивали. Ну, було важко дивитися на те все. Я наняв дві фірі. 10 чоловік хлопців, вони погрузили його, завезли в центрі села, там в мене хатина є, я купив. Ну і так його скинули, поставили. Навіть обіжалися, голова сільської ради приходить, каже, що ти робиш, позорище робиш. Не дам ради, то не дам ради. Ну, але вийшло так, що дуже його гарно поставив, він стоїть в мене. То всього не сповниш, що людей наймав, платив, мурували, робили все. Ну і в 2011 році ми його відкрили. Ну, куди не звертався, і до Кайби, він був тим головою обласної ради. Поможіть що-небудь, де ніхто нічого. І потім вже і до Надала звертався, ніхто нікому. Тільки Кременецький був депутат обласної ради Гачкевич, помер торік, царство йому небесне. Помагав багато мені. Ну, а також Кременецький підінститут, трошки фінансів виділив, мені поміг. Ну, ту і він накопали в ботанічному саду Кременецькому, обсадили його, обмурували, ну, зробили все, як має бути. Бажано, щоб хтось із області приїхав, подивився, де воно. Воно на подвір'ї в мене стоїть. Пане Василю, як село називається, ми не згадали. Село Мнівці, Кременецького району, Тернопільської області. Хата у центрі села. Ви там проживаєте, чи це музей? Я не, це музей. Як і музей зробити з тієї хатини? Самі, своїми зусиллями. Ну, а я ж, а хто поможе? Ну, ніхто не поможе. Чи вдалося зробити казали, музей? Казали, при владі не хотіли його поставити. У нас один такий був. Ну, шофера там ходили, трактористи і все. Ні, сидимо, йдемо, а він каже, бачиш, каже, про то вірша зложив. Ну, він багато зложив, там я всього не змогу запам'ятати. Каже, стоїть Шевченко на прицепі, стоїть, плаче та й плаче. Що він під брезентом світа Божого не бачить. Ну, то таке. Тобто доля того пам'ятника турбувала начебто й усіх, але руки не доходили. Ні. Ніхто не знайшли місця на нього. А мій ще перед того, то мій брат казав, дайте я поставлю там вигон такий худобу гонилника, я в вербах поставлю, хай хоч люди подивляться, розумієте? А
як у селі? Знають, де пам'ятник стоїть, приходять? Відбувається там, кажу, приходять люди до пам'ятника, квіти кладуть, відбуваються якісь заходи? А я, кожен рік. Щороку, в день народження? Да, були, все, і от вівторок опять у нас буде школа, будуть віршики розказувати, дітки. Ну, і бажано, щоб хтось із області приїхав, хай подивиться. То він на подвір'ї мене стоїть, як він в центрі села, там то не то, що десь у вулиці він стоїть, що не виднеся. В центрі села, тут автобусна остановка, там бар, або все, ну, площа велика, він в гарному місці дуже стоїть. Отака його доля. Стояв під брезентом, а ви його визволили. Да, дали да, побачити да. Світ Божий. Пані Людмила. Він був обчеканен, знаєте, він був бронзою обчеканен. Обдерли, на металлом здали все, воно не, але ж, він тільки благодаря, що в мене швагров Кременці з Варунчик, Нівгородж, а його синок реставратором був. В Ленінграді вчився. І він мені його носа вчепив, ну, вуха, ну, реставрував. Та йому велика... Це ви також власними зусиллями. Так, да, велика подяка йому. Ну що ж, пані Людмило, ви досліджували і знаєте, напевне, скільки пам'ятників на Тернопільщині, де найкраще, можливо, є якісь цікаві експонати. І чи знали ви історію цього монумента? Ну, для мене пан Василь і історія його пам'ятника, скажімо так, відкриття. Таке приємне відкриття. Ну, але це ще одна сторінка, одна з сторінок вшанування нашими краянами пам'яті Шевченка. Відносно, скільки в нашій області пам'ятників, справа в тому, що загалом їх є 174. Але дуже цікаво, як розподіляються ті пам'ятники, їх встановлення по історичних періодах. Зокрема, якщо взяти, наприклад, ну, найперше почну з того, що... Наша Тернопільщина, вона є особлива в тому плані, що Тарас Шевченко, наш геніальний пророк український, він тут побував особисто. І перебуваючи в Почаєві, намалював 4 акварелі. Це Почаївська лавра зі сходу, Почаївська лавра з півдня, вид на околиці з тераси Почаївської лаври, де якраз вид на Галицьку частину. Тобто він в Галичині не був ніколи, але революційні події, які там відбувалися, вони його дуже вабили через те, що людина такого бунтарського духу, він хотів туди, прагнув. І відповідно от шану галичани йому віддають. І досі, і будуть завжди віддавати. Ну і останній його акварель – це внутрішній вигляд собору Почаївської лаври. Внутрішній вигляд. І оті всі акварелі залишилися. Вони є. Ми їх можемо спостерігати. І ну, це такі залишки. Крім того, все, що залишилося після Шевченка, зв'язане з територією нашої області. Де вони, до речі, зберігаються? Вони зберігаються, ну, важко мені сказати, де вони зберігаються. Я тим не займалася глибоко, бо я займаюся пам'ятниками. І крім того, він побував у Вишнівці, в палаці Вишневецьких. Дуже цікава історія пов'язана з тим, що він одного разу говорив з селянином, який там служив пана, Кружилко прізвище його. І каже, хоч би часок, відірвавшись від свого малювання, він хоч би на часок побувати у Підкамені, тобто в Галицькій частині. А Кружилко подумав, що він має на увазі відпуст, він хоче піти на відпуст. І каже, ну, існує така легенда, почали вони розповідати, почав він згадувати легенди, пов'язані з Підкаменем, що нечистий підняв каменюку, хотів кинути на кляштор, і Бог йому і тут півень запіяв, і він не зміг кинути цей камінь. І так і застиг. Шевченко посміхнувся і сказав, ні, то не на кляштор він кинув, хотів кинути, це на нашого брата він хотів кинути, кинути і придушити. І от кинув і придушив. Така історія. Потім відносно вшанування пам'яті Шевченка на Тернопільщині. Зокрема, у нас, починаючи з 1911 року, коли наближався ювілей, 50 років від дня смерті Шевченка, був встановлений перший пам'ятник. Це один з перших взагалі в Україні. Пам'ятник у селі Бурдяківці Бурщівського району у вигляді Христа на постаменті. Там встановлений на постаменті, там встановлений також барельєф Шевченка і слова з твору, з вірша Воробкевича.
Також був встановлений пам'ятник, в 14-му році був встановлений пам'ятник вже до 100-річчя з дня народження, був встановлений у Лошневі Трибувлянського району. Це самі перші пам'ятники, вони були у вигляді хрестів. І ось цікавим є те, що на початку ХХ століття була така міжнародна комісія, була зібрана міжнародний конкурс на встановлення пам'ятника Шевченку в Києві. І там було подано 60 проєктів цього пам'ятника, але представники російської влади заборонили, тобто не прийняли жодного цього проєкту, в результаті пам'ятники не встановлювали. Але українці, які жили на території, бо українці жили на той час на території Російської імперії і Австро-Угорської імперії, вони виходили з становища, насипалися такі могили на зразок могили в Каневі, це перші вшанування. Потім встановилися пам'ятники у вигляді хрестів. І в 1912 році в селі Жуків Бражанського району, дуже цікава історія, був встановлений перший пам'ятник взагалі на наших теренах у вигляді постамента, вигляді бюста Шевченка на високому постаменті. В 30-х роках, коли була пацифікація, коли так зване втихомирення, каральна операція польської влади проти українців, цей пам'ятник був знищений. У нас, між іншим, збереглися фотографії, де показано, власне, цей пам'ятник. Пам'ятник був виготовлений місцевим скульптором Василем Бідулою. І, між іншим, за порадою Івана Франка і з ініціативи місцевого паруха Сильвестра Лепкого. Це всі знакові постаті. І ми, значить, це такі така початки встановлення пам'ятників на території нашої області. Ну, це період, допустимо, скажімо так, ми його виділимо як період австро-угорський. Потім польський період. Польські періоди оці також всі шанували Шевченка. Також шанували Шевченка. Дуже багато зробили для вшанування пам'яті Шевченка такі просвітні організації, як Союз Українок, Просвіта. І дуже багато вечорів в цей час фіксується, дуже багато документів, пов'язаних з вшануванням пам'яті у вигляді різних свят, міроприємств. А от відносно пам'ятників, то в історії ми згадуємо, історія згадує тільки ті такі сторінки, коли, власне, ті пам'ятники, які вже були встановлені, вони от нищилися польською владою. Звичайно, напевно, і встановлювали, ну, і вони і відновлювалися громадами. Далі, наступний такий цікавий період, це фактично вже після війни з приходом радянської влади. Яка історія з пам'ятниками? Справа в тому, що радянська влада дуже, так знаєте, і хитро поступила з пам'яттю Шевченка. В свій час Ленін сказав, що найкраща агітація проти влади – це є заборона українцям вшановувати пам'ять Шевченка. І тому вирішили, якщо не можна заборонити, то треба очолити. І тому пам'ятники встановлювалися, але вони в основному були з нетривкого матеріалу. Штамповані копії. Траплялося так, що декому вдавалося встановити хороші мистецькі роботи. Зокрема, є дуже цікава історія з пам'ятником нашим біля драматичного театру. Значить, скульптор Невеселий, це його була дипломна робота, і він хотів встановити цей пам'ятник, але встановлення пам'ятників передувало стільки погоджень, що вони, от сама ідея могла бути зарубана на якихось етапах цього погодження у владних кабінетах. І тому було вирішено таким чином. В 82-му році, коли побудувався Палац культури «Октябрь», сьогодні Березіль імені Леся Курбаса, то там був великий вестибюль і треба було вирішено поставити пам'ятник. І Невеселий його виготовляв, його проект був спрямований на те, щоб він не тільки прикрашав, вірніше, не стільки прикрашав вестибюль, скільки в майбутньому мав би стояти десь в центрі Тернополя. І в 1982 році він був перенесений з вестибюлю, перенесений біля драматичного театру. Таким чином, ми маємо такий прекрасний пам'ятник Шевченку, авторської роботи, біля якої зараз збираються велелюдні віча, свята ми проводимо біля цього пам'ятника. І також він є місцем, де люди збираються на мітинги, на протести, коли їх щось не влаштовує.
значить, це в нас радянська доба. Найбільше пам'ятників було встановлено з прийняттям Україною, з встановленням незалежності України, виборенням Україною незалежності. Це вже авторські, хороші роботи, які ми спостерігаємо. Це і в Бережанах, це і в Борщеві, це в Гусятині, в Чорткові є прекрасний пам'ятник Шевченку, Шевченку-художнику. Це дуже велика рідкість. Там, де він з мольбертом, і ми його бачимо от в такому амплуа. Ну і ще один такий, така деталь, що Шевченко взагалі-то був нашим українським пророком, але він, звичайно, як всі пророки, про це не знав, як його будуть оцінювати. І тому він все життя себе рахував художником, і всі його рахували, всі його вважали дуже прекрасним художником. А всі його твори, і його кобзар, і його вірші, які ми зараз читаємо як Біблію, українську Біблію. Як відбулося ваше знайомство з Шевченком? У школі почали читати? Так, так, так. Просто ми вигонили, знаєте, пасти худобу, ну, в сад. Ну, було, важко на нього дивитися, як комусь то в состоянні він лежить, знаєте, ну, шкода такого було. А ми вже, мабуть, в другому селі вже приїжджали, дивилися, оглядини робили, все. Село Ридемель таке в нас є недалечко, мав коло школи стояти. Ну, просто я хучив, скочив і забрав його. Так що для дітей, для онуків, для правнуків буде пам'ятка. Ну, звичайно. А як ви почали читати Шевченка? В школі чи ще перед тим, як пішли на навчання? Ні, в школі. В школі? В школі ще все. І яким постав для вас Шевченко? От пам'ятаєте, яким він здався вам, коли в дитинстві прочитали перші вірші на уроках? Тим більше, я чим любив, я читав, що дуже легкі вірші в нього. І запам'яталося, після уроків не сидів. В школі. Тобто ви за урок вивчали вірш? Да. А те добре, мені запам'яталося дуже. І любив я його, і все, і так. Не знаю, як так, але... І вдома і людей наймали, і ставили його, і все, і годували, і кормили. Ну, все за свій рахунок. Знаєте, ніхто... А йде селом, люди йдуть, а він потрібен йому, а нашу, а наш. Ну, просто такий народ, я не знаю, чи не розумів, чи як, чи що. Ну, а що, терпів все, а робив далі. Як ви вважаєте, чому актуальний сьогодні Шевченко? Ну, я і за народ стояв. І все стояв за народ. І що він сказав, те все справджується. Далекоглядний він був. От так, він такий, мені так думається, чи воно так, чи не так. Ну, моя думка така. Зазвичай чомусь на пам'ятниках ми зображуємо Шевченка стареньким дідусем. Чому так мало пам'яток, де він постає перед нами молодим, дужим парубком, повним сил та енергії? Справді ж мало таких робіт, правда ж? Ви знаєте, є хороші роботи, Шевченка, ну, це, напевно, тому, що художники, скульптори, які його зображували, тобто вони їх вибиралося особливо в радянські часи по такому принципу близькості до влади, лояльності до влади. А хороші скульптори, які могли зробити хороші роботи, вони, як правило, були неугодні владі. Якщо це взяти, допустимо, радянську добу. І чому зображували отак стареньким дідусем? Ну, напевно, тому, що хотіли показати, який він близький до народу. Це, напевно... Такому ми віримо. Так. З висоти літ, мудрості. Так, так. Близький до народу. Але, по великому рахунку, це дійсно була високоінтелігентна людина. Дуже красива, розумна. І колись пригадую... чула передачу по телебаченню, в якій було сказано, ну чому постійно нас Шевченко в смушевій шапці, такий як притиснутий до землі. Насправді він, коли працював у Санкт-Петербурзі і писав картини, це була людина добре забезпечена. В нього були туфлі, яких не було ні в кого в Санкт-Петербурзі. Мається на увазі, настільки дорогі. Він є різний, є в різних позах. І
по-різному одіти, і молодший, і старший. Але основна маса, звичайно, це в смушевій шапці і в кожусі. Ви розумієте, він був вишнемці, і він йшов на Почаї. От хто я знаю? А може він через наше село йшов? Може йшов? Може і так. То 10 кілометрів, хто я знаю, куди він йшов. А він йшов все одно, на Почаї він йшов з Вишневця. А ми 10 кілометрів від Вишневця. Можливо, ну в мене така думка, я не знаю. А може йшов. Ви знаєте, я ще хочу сказати відносно того, він залишив дуже багато описів волинських сіл. І, зокрема, директор музею імені Юлія Словацького у Кремінці Тамара Сєніна, вона досліджувала оті описи сіл і порівнювала з реальними селами, як вони виглядають зараз. І, зокрема, вона знайшла дуже велику подібність, ну, велику подібність, і вона, напевно, вказує на те, що він побував у селі Вірля Кремінецького району, яка була родинним маєтком Гани Гойської, звідки походить відома нам Почаївська чудотворна ікона. Тому що всі описи, і садка, і корчми, і млина, всі описи збігаються. Хоча там не підписано, що це Вірля, так? Але оті всі описи збігаються. І я так думаю, що багато волинських сіл, які в нього включені, описи, які включені у художні твори, от, власне, він там бував, він виїжджав з Почаєва у ті навколишні села, записував фольклор, описував ті місця. І я так думаю, що це в майбутньому ми ще дослідники ще доведуть, як багато наших волинських сіл війшли в опис його художніх творів. Тернопільською інспекцією охорони пам'яток було підготовлено книжечку, і сигнальний примірник її вже вийшов. Це пам'ятники Тарасу Шевченку в Тернопільській області. Ну, ця книжка, в майбутньому ми будемо її перевидавати. І хоча дуже багато матеріалів цієї книжки війшли з альманах в камені, бронзі, граніті, я так думаю, що наш формат, він такий ближчий, бо це такий подарунковий великий формат, він і дорожчий, такий ближчий і зрозуміліший, і його швидше будуть, він швидше буде поширюватися серед людей. Ну і ще останнє, зараз от до 200-ліття була такі закладочки, готувалося багато друкованої продукції, але такі готувалися закладочки, це витяги з його творів, це по великому рахунку, це заповіді. Це, зокрема, значить, Тарас Шевченко розумів, що основна проблема українців, це дуже важлива проблема, це чвари, це роз'єднаність, і тому основна його заповідь – любітися, обніміти, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, зажурена мати. Це мати, це Україна. Ну що ж, я дякую вам за те, що ви завітали сьогодні у нашу ранкову студію. Розповіли нам про Шевченка, такий, начебто й далекий, але такий близький до кожного з нас. І буде таким близьким ще багато-багато сотень років. Дякую. А наш ефір продовжується. Залишайтеся на каналі. Свою Україну любіть. Любіть її во врем'я люте, в останню, тяжкою минуту за неї Господа моліть. Дякую, що були з нами. Це був «Ранок з ТТБ». До нових зустрічей.